Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі у Музеї українського живопису відкривається цифрова інсталяція. Про що вона? Сьогодні будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директор Музею українського живопису Сергій Бурбело та мистецтвознавець Володимир Маліков. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Скажіть, будь ласка, про що виставка? Що може побачити відвідувачі, які прийдуть на неї у рамках цієї виставки? Починаю вам. Ми зазначимо, що Музей українського живопису продовжує обраний формат, і ця експозиція дуже цікава. Її назва «Сюрреалізм Далі» та «Босх. Химери, що оживають». А традиційно наша виставка буде містити два компоненти. Це, по-перше, цифровий контент, який буде із себе уявляти цифровий арт за мотивами творчості Єронніма Босха та Сальвадора Далі. І також на глядачів у якості класичної експозиції буде чекати такий доволі значний сюрприз. Це друкована естампна графіка Сальвадора Далі. До слова, по-справжньому це імена, про які знають. Так, це визнані митці, такі класики світового мистецтва. І дуже цікаво буде познайомитися у цифрових інсталяціях з найбільш знаковими творами. Ну, знову ж таки, як ми зазначаємо, у динаміці, у експресії, тому що, здавалося б, ті мотиви, які багатьом глядачам тим чи іншим чином знайомі, вони у нашій самостійній цифровій роботі будуть набувати нових форматів, нових значень, нових інтерпретацій. Але Сальвадор Далі у свідомості багатьох поціновувачів мистецтва все ж таки спливає та постає найбільш своїми знаковими творами маркерними. Але на нашій експозиції можна побачити таку камерну виставку 60-х років, коли художник звернувся до досить цікавої теми. Я думаю, що ми встигнемо ще обговорити цей експозиційний розділ. Ну, от в такому форматі буде у нас сьогодні проходити відкриття. Так, будь ласка, якщо є що додати. Загалом 30 буде робіт Сальвадора Далі. А от робіт Босха не буде, бо їх, в принципі, зберіглося дуже мало, і вони там знаходяться тільки в європейських колекціях великих. А от, ну, загалом буде дуже цікава, чудова виставка, всіх запрошуємо. Так, ми потім ще анонсуємо, коли саме, скільки вона триватиме і коли і як її можна відвідати. Скажіть, будь ласка, як я розумію, от ця виставка, вона продовженням є виставки, яка була у вас до цього, «Пікассо. Періоди геніальності». Скажіть, будь ласка, от «Пікассо», тепер «Далі», «Діджитал сюрреалізм», «Босх. Химери, що оживають». Що поєднує цих художників, чому саме такий вибір ці три митці? Ну, власне, їх поєднує формат, в якому ми проводимо свої виставки, да, як Володя вже сказав, так, це частина відеоінсталяції, частина, власне, творів друкованої графіки. А що їх може ще поєднувати, це те, що це визнані дійсно класики світового мистецтва, яких ми продовжуємо знайомити з дніпрянами, або навпаки. Ну, і ви знаєте, звертаючись до історії, також зазначимо, що Сальвадор Далі та Пабло Пікассо – це сучасники. Пікассо був старший від Далі на 20 років, був, а певний період його вчителем, ну, скажімо так, дав якісь основи образотворчості. А прийдешня виставка «Босх та Далі» хтось може трошки навіть так заперечити. Митці, яких розділяє практично більш ніж 4 століття. Це художники, які десь мотивами перетинаються у якихось таких змістовних варіаціях. Але ми скажемо, по-перше, що Єронім Босх – це майстер північного відродження, це художник, який, звертаючись до його творчості, випередив час насправді, тому що його твори, вони і сучасників хвилювали, вони і зараз викликають, знаєте, ну, по-перше, такий надзвичайний резонанс внутрішній. І досі його твори навіть не трактовані повністю. Тобто це символізм на зламі середньовіччя та відродження, ну, насправді це така дуже цікава складова. Ми зараз запитаємо, як же ця виставка пов'язана, ну, точніше, як ця експозиція пов'язана із Сальвадором Далі. Відомо, що Босха свого часу відкрили саме модерністи першої третини ХХ століття. Ті художники, які обрали такі некласичні форми мистецькі, вони Босха називали професором, почесним професором страхів. Тобто вони спиралися на його творчість, вони брали це за основу. Той же Сальвадор Далі, він досить, знаєте, з таким захопленням ставився до творчості Босха, деякі мотиви він навіть обирав, переосмислював, перевтілював.
і вже на такому трансформованому рівні провадив у своїх якихось інтенціях творчих. Скажіть, будь ласка, от у самій назві ми чуємо Далі, діджитал, сюрреалізм. Такий сучасний підхід, якщо можна сказати, до демонстрації мистецтва не відволікає глядача від головного, від власне цього самого мистецтва? Навпаки, він навіть доповнює, можна сказати. І тут можна буде в широкому такому ракурсі подивитись на двох сюрреалістів, яких, як правильно Володя сказав, там розділяє якийсь проміжок великий часу, але це буде такий діалог, можна сказати, да, більш сучасного, да, там, до наших часів Сальвадора Далі, дійсно там Іронімо Босха. От, в якого теж можна буде побачити багато якихось, як сказати, ну, сучасних, да, наших якихось там проблем, те, що у нас зараз відбувається, в принципі, в світі, там, в країні, ну, це вічні теми, тому це дуже надихає, дуже цікавить. Дуже цікаво буде тим, хто от, дійсно цікавиться там, може, якимись там жахливчиками, да, там, хорорами, от це людям зайде, ми ж так вважаємо. Так, як ми розуміємо, от як вже сказала я, це поєднання все ж таки мистецтва з сучасністю, з таким сучасним підходом. У чому, якщо загально окреслити, яка основна концепція виставки? Як сьогодні вже було зазначено, певно поєднати епохи, поєднати масштаб особистостей, звернути знову нашу увагу, наш фокус до тематики, яка порушувалася у творчості обох художників. Як вірно Сергій зазначив, дійсно, теми лишаються актуальними і зараз, змінюється лише лексика. Якщо раніше художники висловлювали це класичними формами мистецькими, то зараз така діджитал-складова, яка є дуже таким гарним інструментом в наших руках, чому ж цим не користатися і дійсно впроваджувати такий новий формат, який буде близький широкому колу глядачів. Ви вже почали говорити на початку ще своєї відповіді за там цікаві експозиції. От скажіть, будь ласка, на що, можливо, на вашу думку, варто більше звернути уваги, на якісь конкретні роботи, на що, от чому приділити більш таку свою пильну увагу глядацьку? Можна ще доповнити, що експозиція, да, буде супроводжуватись відеогідом. Це от в запису Володимира, він в кожному залі буде розповідати на спеціальних екранах про ті роботи, які в цих залах знаходяться. А от, тобто це дуже цікаве допізнання, тобто можна зупинитися, послухати, роздивлятися роботи, переходити з залу в зал, вони все якби по хвилинах там прораховано, щоб можна було самостійно зробити собі таку екскурсію і більше дізнатися про роботи майстра. Так, можливо, я ще доповнити саме з приводу експозиції. Так, і от ви знаєте, нам не варто так трошки казати з обережністю, що в нас така камерна експозиція. Так, будь-які роботи знакові Сальвадора Далі можна побачити в музейних зібраннях, можна познайомитися з ними за допомогою репродукції, а коли вже таке певне уявлення склалося про творчість митця, тут варто завітати до нас і побачити його невеличкий такий проєкт, але дуже значущий для нього. Це ілюстрація біблійних сюжетів. Саме цій тематиці присвячена наша експозиція. Відомо, що це свого часу робота також є велася для нього знаковою. І трошки, навіть, знаєте, загалом, торкаючись життєпису Сальвадора Далі, зважаючи на те, наскільки він був особистістю непростою, навіть контроверсійною у деяких питаннях. Навіть питання релігії для нього, воно стояло завжди, знаєте, таким окремим монолітом, і він, ну, до речі, досить часто балансував. Тобто він не знав, як у своїх спрямуваннях, на який бік схилитися. І ось така робота, коли вже художник собі скандальне ім'я зробив за життя, всі дізналися, що він буде ілюструвати священне писання, і по-справжньому ця робота, вона явилася таким надзвичайно його високим мистецьким кроком. От наскільки він з обережністю торкається багатьох тем, наскільки він власним поглядом інтерпретує, це що стосується такої тематичної складової. А наша графіка, от її також, окрім сюжетів, варто ще роздивлятися і з боку технічного, оскільки він свого часу підійшов дуже серйозно до цієї роботи, він використав практично весь спектр відомих графічних технік, які врешті потім виявилися, до речі, і його експериментами із друкарськими техніками. Тобто він всі свої оригінальні техніки перевів на мову естампну,
ну, що таке Інстамп, ми також будемо пояснювати на наших екскурсіях. І таким чином ця робота така монументальна, вона побачила світ. Цей невеличкий доробок ми пропонуємо нашим глядачам побачити. А я розумію, що ви будете пояснювати на екскурсіях, на виставці, що таке стампи, і все ж таки, як я розумію, ось ці стампи, це і будуть представлені роботи на виставці. Безпосередньо це графічні твори, які можна побачити в нашій експозиції. А як вони потрапили саме до музею українського живопису? Це зібрання з європейських колекцій. Вони якось передавалися чи... Передавалися, так, знаходяться у нас на певному там проміжку, можна сказати, тимчасового зберігання. Тобто потім вони повернуться туди, звідки прийшли, так, якщо можна так сказати. Ви вже зазначили, знову ж таки, що от сучасний підхід, така модернізована виставка, і у вас вже був такий досвід, коли ми говорили на попередній прес-конференції про виставку Пікассо «Періоди геніальності». От, зважаючи на попередній досвід роботи у такому форматі, що ви можете сказати, як аудиторія взагалі реагувала на такі роботи, на таку саме виставку? Сучасним підходом. Ми для цього це і робимо, тому що сучасний глядач, да, ми знаємо всі чудово, що зараз важко чимось здивувати там вже маленьких дітей, наприклад, да, вони вже не мислять своє життя без якихось гаджетів. От, тому все це робиться саме для того, щоб зацікавити якось же людям. Не цікаво просто приходити в музей і дивитися якісь, да, там просто звичайні полотна або якісь графічні роботи. А от їм хочеться чогось більшого. І саме для цього створюється кожного разу відеоінсталяція. Ну, от з приводу аудиторії, на яку розрахована виставка, ви сказали, що це для тих, хто там, можливо, полюбляє хорори. А які є, чи є певні обмеження для тих, хто відвідує, хоче відвідати? Це я так, може, згучно сказав, знаєте, це ж все-таки мистецтво, і там немає нічого такого страшного, просто воно трошки, да, в бік такої, не знаю, як це сказати, з родзинкою такою. А от тому ми чекаємо, як завжди, всіх. До нас приходять і маленькі діти, і бабусі, і дідусі, і з батьками приходять. От абсолютно широка аудиторія, всім буде дуже цікаво. Що ж, хочу, щоб ви ще трішечки зазначили, як працював музей під час от попереднього нашого січневого локдауну, як ви зараз з цього періоду виходите, і чи планується ще, можливо, якісь вже додаткові можна анонсувати заходи, які будуть в музеї українського живопису, зацікавимо нашого глядача. Це перша виставка дійсно після нашого січневого локдауну, можна сказати, вона буде тривати близько 2 місяців. От можна ще сказати, що вона зараз розділена, можна сказати, на 2 частини. Одна частина демонструється у нас в музеї українського живопису, друга в музеї Кам'янському. От, тому, хто, може, нас дивляться глядачі з міста Кам'янське, то у вас теж в музеї проходить виставка Сальвадора Далі. От. Щасливий локдаун ми присвятили саме підготовці до цього проєкту дуже активно, тому що ми збирали наукову складову, ми працювали над відеогідами, врешті ми працювали над експозицією як класичною, так і цифровою. Що стосується анонсів, ну, я гадаю, що можна сказати про наш проєкт, присвячений Сходу. Це 300-річчя японської гравюри у Кіо-е. Насправді там також можна, ну, мабуть, отримати повне естетичне задоволення і від класичної японської кольорової ксилографії 300-річ, і від відеоарту, і від друкованих видань, які ми також підготували. У нас навіть каталоги виходять у декількох форматах. Тобто каталог сам друкований, він містить також мультимедійну складову, яка також, ну, є наступним нашим кроком, таким музейним, на шляху наближення подібного роду мистецтва до глядачів. Дякую за відповідь. З приводу, знову ж таки, карантину, якось музей зараз обмежений у кількості відвідувачів, які можуть прийти на виставку? Ну, ми ж зараз, як і всі, знаходимося в помаранчевій зоні, тобто одна людина на 10 метрів квадратних. От, у нас поверх наш 400 квадратних метрів, тобто ми можемо вмістити 40 людей часто. Щоб потрапити на виставку, давайте зараз так підсумуємо нашу прес-конференцію, оскільки вона триватиме, ви вже зазначили, що 2 місяці, коли можна на неї прийти, коли подивитися і що для цього потрібно зробити? Від сьогодні виставка вже працює, тобто вже от 11-та година якраз відкриваються двері нашого музею і всі охочі можуть вже відвідати експозицію.
Працює виставка середи по неділю. Варто зазначити, що наші глядачі можуть стежити за нами на сторінках у соцмережах. А придбати квитки можна як безпосередньо в експозиційних залах, так і на сайті нашого музею. Це arteria.ua. Тобто там можна повністю виключно інформацію отримати про виставку і безпосередньо спланувати наш візит. Постійно якісь у нас проходять акції, якісь розіграші, тому дійсно варто слідкувати за нашими соціальними мережами. З 11 до 7 ще раз, з середи по неділю. Працюємо, чекаємо. Що ж, дякую вам за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Бажаємо вам успіхів. Сьогоднішній такий важливий день відкриття виставки. Говорили про цифрову інсталяцію, яка відкривається у Дніпрі у Музеї українського живопису. Разом з нами були директор музею Сергій Бурбело та мистецтвознавець Володимир Маліков. Сподіваємось, ви почули цікаву для вас інформацію. Обов'язково відвідаєте музей, виставку. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.